Роблять швидше, але дорожче. У паспортному сервісі Дніпра від сьогодні можна обміняти посвідчення водія. Це стало можливим завдяки угоді про співпрацю з регіональним сервісним центром МВС. У відомстві кажуть, ця послуга – одна з найбільш затребуваних. Торік за обміном лише на Дніпропетровщині звернулися понад 50 тисяч кермувальників. Від початку 2023 року вже більш як 13,5 тисяч. Щоб сервіс став більш доступним, а клієнт витрачав мінімум часу та зусиль, розширили мережу пунктів обміну. Тепер на все про все потрібно з 1,5 години і новий документ готовий. Вартість послуги – 1100 гривень. Щодня у паспортному сервісі Дніпра можуть оновити зо 200 водійських посвідчень. Мова йде тільки про обмін посвідчення водія. Це якщо воно не придатне для використання, якщо здійснюється зміна персональних даних, прізвищем, ім'я, по батькові, якщо закінчився термін дії посвідчення водія, зокрема, якщо це двохрічне посвідчення водія, яке було видано вперше, то таке посвідчення водія можна обміняти. Пакет документів мінімальний – це паспорт громадянина України, це код платника податків та довідка з місця проживання, що людина зареєстрована. Подання документів відбувається у нас, в принципі, та хвилин за 15. Сам по собі обмін прийняття рішення сервісним центром МВС та друк документа ще плюс біля години.